Про військові злочини росіян на території України поговоримо з юристом і адвокатом Юрієм Білоусом. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Юрій, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, студія! На жаль, війна в Україні продовжується, і кожного дня російські солдати вбивають і катують українських людей, викрадають. Чинять різні звірства. Ви прекрасно це знаєте, тому що ви і самі збираєте всі ці військові докази всіх цих військових злочинів. Скажіть, будь ласка, наскільки все-таки можливо, що от всі ці докази потраплять в суди не тільки українські, а й міжнародні, і ті, хто вчиняв ці злочини, все-таки предстануть перед судом? Ну, я думаю, що, звісно, ви знаєте, ви коли зараз розпочали перелік тих злочинів, які вчиняють росіяни на нашій території, то я думаю, що якщо б ви продовжували, то ну точно до нашого з вами включення треба було б додавати декілька хвилин. Тому що, насправді, перелік тих злочинів, які вчиняють росіяни в Україні, він такий широкий, що тут можна на цьому прикладі, на прикладі нашої війни і війни в Україні, можна побачити, що таке військові злочини і що не можна робити на війні. І для того, щоб або трибунал міжнародний, або міжнародний кримінальний суд відбувався чи відбувся колись, в першу чергу, нам потрібні докази. Питання в тому, що насправді наша війна продемонструвала те, що ну щось в міжнародних механізмах працює не так або зовсім не працює так, як воно повинно працювати. Тому що Росія не є підписантом Римського статуту. Росія є членом Ради безпеки ООН, а саме через Раду безпеки є можливість, наприклад, створити міжнародний спеціальний трибунал, так званий трибунал ad-hoc. І в історії ми бачили такі приклади. Це трибунал по колишній Югославії, це трибунал по колишній Руанді. Але, знаєте, нам слід працювати, безумовно, тут, збираючи докази. Я цим безпосередньо займаюся з початку березня, роблю це як адвокат і хочу звернутися, користуючись цією нагодою, хочу звернутися до усіх тих людей, які не тільки бачили, наприклад, на свої очі безпосередньо вбивство якоїсь людини чи постріл з танку в цивільну будівлю, а й взагалі могли щось бачити, щось чути і є носіями тієї інформації, яка може допомогти віднайти якийсь доказ чи групи доказів і розкрити хоча б один злочин, всі ви можете звернутися до мене. І вся та інформація, яка є у вас, вона є дуже важливою, вона є надважливою для того, щоб розкрити якомога більше злочинів. Я з кожною людиною працюю особисто, лише наживо, ну або за можливості відеозв'язок, якщо ми в різних містах і в різних країнах. І кожен такий доказ від мене конкретно з початку березня направляється до Міжнародного кримінального суду в Гаагу, в Генеральну прокуратуру України, в Службу безпеки України, міжнародним та українським правозахисникам, Міністерству юстиції України. Сьогодні також декілька тижнів і в Міністерство цифрової трансформації саме для того, щоб уможливити майбутньому чи трибунал, чи кримінальний суд там десь в Газі, чи створення спеціального трибуналу тут. Тому без доказів не буде точно жодного вироку, не буде точно жодної обґрунтованої справи. Тому докази – це перше, це найважливіше сьогодні. А щодо міжнародних судів, я б тут ну повністю не розраховував на те, що ось хтось за нас, там якийсь міжнародний кримінальний суд, все вирішить і всіх покарає. У нас є окремий розділ в Кримінальному кодексі України щодо злочинів проти миру, безпеки, людства. І там є стаття і про геноцид, і про воєнні злочини, і про розв'язування агресивної війни. І тобто у нас є і статті, і підстави, і інструментарії у вигляді слідчих інституцій, ті, які можуть і будуть проводити, і зараз вже проводять розслідування для того, щоб притягати воєнних злочинців росіян до кримінальної відповідальності в першу чергу у нас тут, в Україні. Тобто от повністю покладатися, як вони щось там скажуть десь міжнародні експерти, це важливо, їх думка дуже важлива. Проте ніхто так не бачить ситуацію, як її бачимо тут ми. Ніхто її не розуміє так глибоко, як розуміємо її ми. І оце розуміння цього загального контексту нас подальшому, я впевнений, і саме з цією вірою і виконую цю роботу, що призведе до того, що, знаєте, нам тут важливо не тільки притягнути якогось Івана-солдата з Астрахані за воєнний злочин, за те, що він вистрілив в якийсь приватний будинок українського громадянина.
і це також дуже важливо. Але нам важливо довести, що це саме те, про що казав попередній спікер-психолог, що це саме спеціальне знищення українців як групи, тобто злочин геноциду. І ви вказали про страни, держави, які визнали це геноцидом на політичному рівні, проте між політичним рівнем, між рівнем правовим є, ну, м'яко кажучи, велика різниця. І ось довести геноцид юридично дуже непросто, але можливо. І саме і широкий контекст, і така широка, велика кількість злочинів, які вчиняють росіяни в Україні, вона вказує, це є індикатором того, що тут не просто якісь окремі воєнні злочини, що тут щонайменше воєнні злочини, злочини проти людяності. Це, нагадаю, так трошки гірше, скажімо так, ніж воєнні злочини. Ну і тут вбачаються ознаки геноциду і не тільки в Бучі, і не тільки в Гостомелі чи в Ірпіні. Тому що при встановленні геноциду нам важливо розуміти і широкий контекст, і масовість тих злочинів, які вчиняються, і те, при яких обставинах вони вчиняються. І ось моя робота полягає в тому, що я з кожною людиною, ну не знаю, менше аніж година в мене ще розмови не було. Я це роблю як адвокат. Це називається за формою так юридично складно опитування. Але менше години ця розмова не триває, частіше це півтори, дві з половиною години. І ми з'ясовуємо масу важливих деталей, починаючи з 24 лютого і по той день, де коли людина там перебувала чи в місті, чи евакуювалася, тощо. І всі ці деталі дуже важливі саме для того, щоб і розкрити ширше коло злочинів, і побачити зсередини, що тут відбувається саме геноцид українського народу. І я свою мету бачу, зокрема, саме в цьому. І це є такою головною і глобальною метою. Але для цього, до речі, знаєте, міжнародні експерти, вони, ну я так чув в наших колах юридичних, що ну вони, скажімо так, поки що скептично дивляться на те, що ну геноцид, ну мабуть ні, це все ви трошки вигадуєте, тому що, розумієте, тут же завжди є питання, ну ми ж тут, ми в Україні, напад був на нашу країну, ми ж можемо бути ну ангажованими, так, з іншої сторони, якщо подивитися. І тому тут завжди будуть дивитися через те, що ну це українці, у них там ними щось керує інше, ніж тільки там притягнути до відповідальності за юридичною процедурою. Тому нам слід і міжнародним партнерам не чекати від них, коли вони нам покажуть, а їм показати ось в такому вигляді, в якому воно є, і нам з вами це добре відомо, щоб і вони зрозуміли, і цей скептицизм щодо геноциду, це, я думаю, і страх перед тим, щоб сказати так, сьогодні, 2022 рік, з боку Росії це геноцид українського народу, ця війна на знищення, там же не обов'язково знищити 40 мільйонів українців. Там, можливо, і декілька тисяч в контексті одного місця, наприклад, чи одного населеного пункту, це буде вважатися геноцидом. Ось на це нам потрібно і їх увагу звернути. І, до речі, там група вчених попрацювали, вони вказали, що ось декілька днів тому, що є ознаки. Ну, ось це краще. Тому я все це веду до того, що міжнародні інституції добре, але в першу чергу ми, в першу чергу тут, ми нічим від жодних слідчих, міжнародних кримінальних судів і будь-яких інших не гірші. У нас є всі інструменти, всі можливості, а найголовніше – бажання і воля для того, щоб збирати докази, проводити розслідування і притягувати їх до відповідальності. І саме, я вважаю, що на наших плечах така левова частина цієї роботи. Саме тому цю роботу роблю я, саме тому цю роботу роблять і всі слідчі органи, а я знаю, що маю з ними спілкування, тому що представляю вже і потерпілих. Звісно, це все робиться безкоштовно, так, щоб наші глядачі це також розуміли. Взагалі, без жодних обмежень, будь-який час я доступний доби. І знаю, що і прокурори, і слідчі, і Служба безпеки України всі працюють понаднормово, і просто всі завалені, всі докладають максимум зусиль для того, щоб розкрити якомога більше злочинів і притягнути якомога більше воєнних злочинців, росіян, до відповідальності. Пане Юрію, на жаль, наш час завершується. Змушені з вами прощатися. Я дуже вам вдячний, що ви знайшли час долучитися до марафону. Гарного вам дня. Дякую дуже.